Остання у цьому році апаратна нарада розпочалася з нагороджень. Грамоти Донецької обласної адміністрації, міський голова вручив, громадські організації «Перемога». До того ще дві мешканки Слов'янська отримали звання «Мати-героїня». Оксана Гапонова, що виховує 9 дітей, та Віра Марко, мати 7 дітей. А від нагороджень перейшли до комунальних справ. За словами керівників комунальних підприємств, у новорічні свята у всіх службах будуть створені чергові групи, які реагуватимуть на будь-які несподіванки. Наразі ЖЕКи та дорожні служби займаються розчисткою вулиць та дворів від снігу. Жилищно-експлуатаційне підприємство зараз займається розчисткою придомових територій, від снігу, тротуари, осипи, я думаю, в кінці дня всі основні вулиці і тротуари будуть розчислені і посипані. Дороги також розчищають від снігу на лінії. За словами начальника підприємства водознищення, працює 9 автомобілів. Від учора поливають розсолом та піщано-соляною сумішю, доки матеріалів достатньо. Водоканал теж впорався з основними проблемами на 4-му, 9-му та 6-му водоводі. Якщо вірити очільнику підприємства, вода подається у всі райони міста. На даний момент заявок практично нету по відсутності води. Прийнято зараз рішення устранити парові утечки, ті, які наносять безпечне движення по дорогам, щоб у нас дорожнє покриття не було вліднішим. Рівень захворюваності школярів трохи вищий і під порога. Проте у лікарнях спостерігається збільшення кількості пацієнтів. Количество пациентов, которые госпитализированы в инфекционной клинической больнице, имени Ленина, больше, чем обычно, условлено тяжестью протекания этих вирусных инфекций. Поэтому, пользуясь случаем, хочу обратиться, в первую очередь, к мамочкам, не забывать заниматься профилактикой этих самых инфекций и своевременно обращаться к доктору, когда появляются первые признаки заболевания. Управління соціального захисту населення підбило підсумки роботи. За рік прийняли 41,5 тисяч переселенців. Вже обробили трохи більше 90% заяв на субсидію. Усі соціальні виплати за грудень профінансовані. Допомога з міського бюджету 28 мешканцям зруйнованих будинків третьої категорії виплачена. Ще 500 000 гривень заплановані на початок наступного року. 400 тисяч, які були виділені жителям, вони виплачені в повному об'ємі. 28 человек по 13 370 получили. Вот, ну, остальные 500 тысяч мы будем выплачивать в следующем году. У новорічні свята поліція працюватиме у посиленому режимі. Будуть задіяні додаткові патрулі. Нагадаємо, що використання та продаж піротехнічних виробів під час свят заборонено. І наостанок приємна новина для батьків школярів. Протягом новорічних свят до 10 січня усі діти до 16 років мають можливість безкоштовно їздити у тролейбусах.